Давайте спробуємо, ну, бодай, трішечки розібратись от в цих кадрових ініціативах президента Зеленського чергових. Олег Рибачук, голова ГО «Центр спільних дій» і віцепрем'єр України з питань євроінтеграції в 2005 році. Пане Олеже, вітаю вас, слава Україні! Вітаю, героям слава! Отож, причини звільнення Олексія Данілова. Ваші версії, найвірогідніша, можливо, пане Олеже. Ну, я вже тут буду говорити як людина, яка була головою секретаріату, бо це інститут президента України. І почав би з того, що Рада національної безпеки – це єдиний орган, інструмент президента, який є конституційний, який згадується в Конституції, бо Офісу президента, секретаріату президента там нема жодного слова. І цей орган, ну, він такий багатостраждальний. Я знав багатьох людей в цьому органі, тому мені досить, ну, там, суб'єктивно, але легко це коментувати, бо я знаю цю внутрішню кухню. В чому привабливість цього органу для президента, який не намагається одноосібно керувати країною? Це дуже важливий момент, що ця Конституція передбачала там певні повноваження. І президент мав можливість через Раду національної безпеки збирати там ключових міністрів, політиків, депутатів. Це той майданчик, де можна було, якщо ти щиро прагнеш, проговорювати, і якщо ти реально готовий прислухатися до того, що цього відбувається. Роботу РНБО забезпечує секретаріат. Але яке прокляття було над цим органом, що у більшості президентів цей орган був такий собі, ну, як от то відстойник, знаєте, коли звільнені політики, ти не знаєш, куди цього політика, президент, не зна, наприклад, не знає, куди там когось прилаштувати, ну, то РНБО було тою структурою, де можна було пересидіти. Якщо ти не став депутатом, чи якщо ти в уряд не попав, то, ну, то от в РНБО. Там в різні часи там була якась енна кількість заступників цих РНБО. Але мені пощастило, я працював з Володимиром Горбуліним, і якраз Литвиненко є отой, ну, найкращий учень Володимира Горбуліна. Вони вдвох дуже злагоджено працювали. І ви пам'ятаєте, вони вдвох робили ще до війни, ну, до Великої війни, до повноцінного масштабу, вони робили дуже ґрунтовні аналізи, і це люди, які мислять дуже стратегічно. І тому найкраще РНБО, напевно, було в часи Горбуліна. Попри його вік, з ним було дуже приємно працювати. І Литвиненко якраз дуже добре розуміє це, тому Литвиненко, якщо ми беремо абстрактну інституцію, він туди дуже підходить. Але проблема не в цьому, не в Литвиненко проблема. А проблема в тому, що загалом ефективність роботи РНБО залежить від президента і в значній мірі від того, хто поруч з ним, тобто від голови його офісу, як зараз називається, чи керівника адміністрації. Чому? Тому що, ну, якщо ти як голова секретаріату чи керівник офісу ведеш себе коректно і ви взаємодієте, ну, у мене з Горбуліним були саме такі контакти, то ефективність роботи РНБО максимально висока. Ви розумієте, наприклад, що рішення РНБО вступають в силу тільки тоді, коли виходить указ президента. Указ президента – це виключно компетенція Офісу президента. І були випадки, коли, наприклад, РНБО могло приймати якісь рішення, а потім ці рішення по півроку вони не виходили, вони не узаконювалися, деякі рішення взагалі не узаконювалися. І тому от від того, наскільки взаємодіють голова секретаріату чи керівник Офісу президента, ну, президент само собою, але як правило президенти, ну, так, вони з головами РНБО комунікують, але основна робота, підготовка засідань, там всі ці підготовка документів, редагування, вихід указу, все це на кінцевій стадії залежить від того, хто керівник секретаріату. І залежить від там персональних амбіцій, дуже часто у можливості у керівника президента, у керівника секретаріату чи офісу президента затінити або
там взагалі нейтралізувати або відсунути секретаря НБО були дуже високі. І ще один момент, це пов'язано з тим, що Рада національної безпеки, вона може продукувати дуже цікаві речі, але їй потрібен відзворотній зв'язок від президента. І знову ми упираємося у цю тему взаємодії. І тому я думаю, що тут дуже багато Єрмака в цьому рішенні, але в основному і у Зеленського погляд на взаємодію з владою відрізняється. От Зеленському, в принципі, РДО не потрібне. У нього, як він сказав, є там 5-6 радників, суперрадник, і тому Данілов, він, я його теж знаю, знавши з луганських часів, це ж по Брачаруці, він просто, в нього функції не було. Він в якийсь момент став медійною персоною, але він абсолютно не потрібен тому конструкту влади, який зараз представляють собою там Зеленський і Єрмак. Просто так, от пане людина Олег, не потрібна. Але ж, саме за Данілова, я погоджуюсь з вами, що там за попередніх президентів Раді нацбезпеки і оборони, якось відводилось таке місце трошки, з боку, так би мовити. Вона наче є, але чим там вони займаються? При Данілові дійсно Рада нацбезпеки і оборони стала одним з таких органів, яка продукувала рішення, часто які видавались навіть не зовсім законними там, чи цілком легітимними, як, до прикладу, санкції проти громадян України. Того ж Медведчука. Правильно це? Правильно, всі вітали однозначно. Але як, наскільки вони бездоганні з точки закону? І Рада нацбезпеки і оборони стала такою, принаймні, публічно виглядала, такою певною окремою самодостатньою структурою, що змінилось. І Олексій Данілов на цій посаді, в принципі, він на посаді секретаря забезпечував, вочевидь, те, що треба так само там Офісу Президента, Президенту Зеленському. Що могло просто змінитись через там майже 5 років, що Данілова вирішили просто поміняти, про те, куди він піде, можливо, встигнемо теж обговорити? Так, я не знаю, чи є там ще вакансії посольські, і я не знаю, чи це йому насправді цікаво. Ви праві, але Данілов, просто в якийсь момент це було дуже очевидно, він став якоюсь самостійною медійною персоною, і він міг там публічно не погоджуватися чи критикувати, зокрема, там дії високопосадовців, військових. І було видно, що з одного боку йому це подобається, і він подобався журналістам. І я собі уявляю, як там, наприклад, там оточення, найближче оточення Зеленського на це реагувало. Він оскільки насправді, очевидно, його особливо не залучали до ставка там, де виробляється власне рішення, приймаються ті чи інші рішення, приймаються якісь рішення по військових операціях. Я не думаю, що Данілов там був задіяний в діяльності, наприклад, там розвідок. А по ідеї Рада нацбезпеки мала б це координувати, але в свій час була ідея створити такий комітет розвідок, який би об'єднав би всі агенції, як в американців, бо в нас там теж скільки розвиток, я не знаю, там з десяток може бути, і вони між собою часто не взаємодіють. Але прийшов момент, коли, напевне, Зеленського переконали, або він сам побачив, що насправді можна спокійно на цьому місці тримати якусь іншу людину, яка буде менш медійною. Взагалі-то секретар Ради нацбезпеки не має бути ньюзмейкером. І Буданов не має бути ньюзмейкером. Це особливість наших якихось служб секретних. Бо насправді це зовсім не прийнято. Це не публічні люди, які мають просто видавати на гора базу, яка потім по телеграм-каналах розбігається. Це не їхня функція. Але знову те, що Литвиненко туди прийде, для мене зрозуміло, що Литвиненко, в нього є оця багаж академічний такий, розуміння природи Росії, він дуже добре розбирається, я думаю, що йому на користь пішла робота у розвідці, і він може знайти своє місце, і він, Литвиненко, ніколи не прагнув публічності. От з ним, ми з ним там на ти були, але до нього щось, від нього дочекатися якоїсь публічної заяви практично неможливо. Ми можемо тільки здогадуватися, а я не знаю, що там, чи президент щось пояснював, що там далі буде. Скоріше за все, Данілов точно не буде робити якихось там демаршів, але
чому зараз, ну, в принципі, от, і по ньому було видно, що йому вже там, ну, йому, ну, не цікаво було, було бути на цьому місці. В нього було такий, в мене було таке відчуття, що він, ну, вже тяготиться цією роботою сам. Так, да. О, нудиться, правильно, гарне слово. Тоді останній момент. З'явилась інформація про те, що, ну, як з'явилась, з'являється в деяких телеграм-каналах, Гончаренко про це писав, там, один з наближених до офісу телеграм-каналів, про те, що начебто Данілова можуть відправити послом у Норвегію. Ну, питання, пане Олеже, наскільки, ну, нам дійсно ця держава важлива? І взагалі оці історії з призначенням послами після відставки з тих чи інших посад в Україні, важливих посад, це, скажімо, що? Це підвищення, чи це навпаки покарання, чи це, як там російське це прислів'я, як росіяни кажуть, з глаз долой там і серця вон? Як такі речі трактувати? Це не дуже гарна практика. З точки зору професійної дипломатії, ну, політичні призначенці є всюди. Той же американський президент роздає, але просто якщо у нас вони йдуть отак на потік, то це трошки перебір. Ви вже тут цитували Кулебу, я теж здивований, що Кулебу вже допекли тим, що відбувається в світі. Так він такий, ну, загартований дипломат. Нордіки, як називає президент цих країн, вони для нас важливі. І там насправді зараз там така дуже серйозна підтримка. Норвегія – це не просто країна, а вона та країна, яка, напевно, єдина зуміла не розтратити, там, не розбазарити свій фонд, а вона нафту, все, що вона виручила доходи від нафти, вони створили такий шалений інноваційний фонд, і цей фонд працює дуже ефективно. Вони були відомі тим, що вони, там, не будучи, наприклад, членом Європейського Союзу, вони фактично виконували все, всі рекомендації, перекладали всі документи, я у них там бачив. Я був декілька разів з візитом в Норвегію. Тому це дуже цікава країна з усіх точок зору. Але оця практика, коли просто звільняєш і посольська вакансія, вона дуже... Ну, в нас насправді... Ну, Єрмак насправді передавив вже давно Міністерство зовнішніх справ, і це, ну, це час від часу буває, і це дуже шкода, але в даному випадку і президенту важко буде працювати, ну, з такими людьми. Функція посла, ми з вами говорили, коли говорили про Залужного, що він має, що він має телефонувати, а президент має приймати, піднімати трубку і мати прямий контакт. Чи буде це, я не знаю, але мені не дуже подобається цей тренд. Відставка і послом, і особливо у важливі країни.